Доброго дня. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати мову програмування таку як C++. Матеріали взяті з сайту tutorialspoint.com, а також частина з javatest.com. Лекційні матеріали, компіляція та запис. Студенти групи IPZ19.1 Пісковий Станіслав. Отож, приступимо. Доброго дня. І сьогодні у нас буде дуже важлива тема. Тема торкатиметься поліморфізму, віртуальних функцій, ключового слова virtual та override. І тому сьогодні ми і розглянемо деякі приклади, найпростіші та зрозуміліші приклади поліморфізму, для чого нам і знадобиться знання про те, що таке віртуальна функція. І ми з вами дізнаємося, яким чином використовуються ключові слова virtual та override. Так, віртуальні функції – це один з основних способів реалізації поліморфізму. За допомогою таких функцій ми можемо описати якийсь клас, який буде виконувати якийсь певний код, який нам потрібен. Далі від цього класу ми можемо успадковувати якийсь інший клас і визначити поведінку цього класу з використанням тих самих методів, які були в базовому класі якось інакше. Тобто, по суті, у нас класи матимуть одні й ті самі методи, але поводитимуться вони по-різному. В цьому і буде проявлятися поліморфізм. По суті, у нас об'єкти тих класів, які ми будемо створювати, самі визначають свою поведінку залежно від реалізації. Все, що тільки я ще сказав, новачку може бути досить складно зрозуміти, тому розглянемо простіший приклад, перше, ніж приступити до сайту. Наприклад, уявіть, що у нас є клас пістолет, і ми в ньому реалізували метод пострілу. Припустимо, наш пістолет може стріляти тільки одиночними пострілами, тобто у нас є пістолет і метод вистрілити. Але нам з вами потрібно реалізувати ще клас пістолет-кулемет, який у нас теж буде стріляти, але стріляти він буде трішки по-іншому. Він буде стріляти або чергою, ну, або взагалі безперервно. Таким чином, ми від класу пістолет можемо успадковувати клас пістолет-кулемет і перевизначити в ньому реалізацію, функцію, ну або методу вистрілу. Як результат, ми маємо два взаємопов'язаних класи – клас пістолет та клас пістолет-кулемет. Хоча, по суті, ми можемо з вами сказати, що пістолет-кулемет – це теж пістолет, але тільки стріляє трішечки по-іншому. Ось у цьому і вся є різниця. Коли об'єкт класу, чи то його реалізація, визначає його поведінку. Думаю, стало трішки зрозуміліше. Але ще зрозуміліше буде, коли ми реально опишемо з вами якісь класи, наприклад, того ж пістолета та пістолета-кулемета. І, до прикладу, гравця, який буде всю цю зброю використовувати. Тоді ми з вами зрозуміємо, навіщо нам потрібна віртуальна функція, та яким чином тут проявляється поліморфізм. Отож, давайте приступимо. Для початку напишемо клас Gun. Це буде наш пістолет, у якого буде public method shoot. Реалізація пострілу нашого пістолета у нас буде відображатися в cout, виведенням слова bang. Звертаю вашу увагу, що на даний момент ось цей метод shoot не є віртуальним. Для того, щоб ми могли перевизначити цей метод у класі спадкоємців, тобто зробити іншу реалізацію для класу пістолет-кулемет, який ми будемо успадковувати від нашого класу gun, і там писатимемо якусь іншу реалізацію методу shoot, для цього нам потрібно зробити метод shoot віртуальним. Тому ми маємо використовувати ключове слово virtual. Тепер цей метод віртуальний. Таким чином, якщо ми вже зараз з вами створимо об'єкт нашого класу, і викличемо метод shoot, консоль виведеться просто запис bang. Насправді для роботи класу gun ніяких змін не відбулося. Ми все так само можемо створювати об'єкт класу gun, викликати в неї метод shoot і без проблем вистрілити. Скажімо так. Але завдяки ось цьому ключовому слову спадкоємця класа gun ми можемо роботу цієї функції змінити, перевизначити. Отож, давайте реалізуємо наш новий клас як submachine gun, начебто пістолет-кулемет називається саме так. І тут нам потрібно перевизначити метод shoot. Для цього нам потрібно також описати його реалізацію. Тільки тут, так як у нас наш пістолет-кулемет буде стріляти, ну, як мінімум чергою, у нас слово буде bang повторюватись, ну давайте тричі. Крім того, ми, звичайно, повинні вказати, що ми наш клас Submachine Gun, пістолет-кулемет, успадковуємо від класу Gun. Public Gun. Так. Тепер звертаю вашу увагу на ключове слово Override.
пишеться саме так. Це ключове слово у мові C++, в принципі, не є обов'язковим. Ось так от запис, коли ми просто указуємо одну функцію, цю віртуальну, а в класі SpotGames знову описуємо, яким чином ця функція буде працювати. Але пишемо вже іншу реалізацію, це вже працюватиме. Тобто у класі SubMachineGun буде новий метод, перевизначений. Але для того, щоб точно контролювати сигнатуру методу shoot, щоб ми нічого там не перепутали, до прикладу, не зробили, ну ось, так ось, як int shoot. Щоб цей метод взагалі реально перевизначити, ось цей віртуальний метод, нам потрібно у нього у цього методу, який у класі спадкоємця, була точно така сама сигнатура, як у цього методу, який він повинен перевизначити, тобто у нього повинен бути тип значення, що повертається void, і назва shoot. Саме така назва, і він не повинен приймати жодних параметрів. Ми це можемо проконтролювати самі. Але є ключове слово override, яке було спеціально додано для того, щоб компілятор за вас контролював всі ці моменти. Щоб якщо ви десь ось тут помилилися та взяли, додали параметр, ну, наприклад, int a, вирішили, що наш метод shoot повинен приймати якийсь ще параметр, якось по-іншому працювати, і ваш компілятор, як бачите, підказав, що в такому разі ось цей метод вже не перевизначатиме, ось цей метод shoot. Це буде вже зовсім інший метод. І така логіка не працюватиме у вигляді поліморфізму, але ми трохи пізніше подивимося, як це все буде працювати, і компілятор, як бачите, вам підказує, що оголошена зміна з використанням ключового слова override функції член не перевизначає член базового класу. Що це означає? Це означає, що ось такого методу з ось такою сигнатурою в базовому класі, тобто класі gun, від якого ми успадковуємося в нашому новому класі submachinegun, немає. Якщо ми ключове слово override приберемо, то така перевірка просто не буде проходити. Компілятор спокійно собі скомпілює всю цю річ, але працювати вона вже буде трішки інакше. Це буде зовсім інший метод. Якщо ми у класі SubMachineGun викликаємо свій метод shoot і не передамо туди ніяких параметрів, замість нашої нової логіки, перевизначений викликається метод базового класу. Та наш пістолет-кулемет вистрілить не так, як нам потрібно. Тому ключове слово override потрібно використовувати. Насправді завжди, щоб крім нашого контролю у вас контролював ще й компілятор, що ви правильно описували сигнатуру методу, яких ви перевизначаєте. Таким чином ви будете точно впевнені, що в базовому класі, від якого ви успадковуєтеся, є віртуальний метод shot, який ви переопреділили у класі спадкоємця. Наприклад, якщо ми з нашого базового класу з методу shoot приберемо ключове слово virtual, це означатиме, що ми вже з вами не зможемо перевизначити цей метод. Наш компілятор проконтролює таку ситуацію і скаже, що «Ей, дружище, піди і все-таки додав ключове слово virtual, щоб усе працювало як треба». Отож, давайте повернемо його. Таким чином, щоб мати додатковий контроль, ключове слово override потрібно використовувати. Як бачите, синтаксис його використання ось такий. Після круглих дужок слово override. Добре, скажете ви. У нас є два класи, і один є спадкоємцем іншого методу. Там перевизначається, але в чому взагалі сенс і де тут поліморфізм? Давайте з вами розглянемо, у чому тут поліморфізм. Приберемо це все. І так, згідно з правилами мови C++, показчик на об'єкт базового класу може посилатися як на об'єкт саме того класу, який він являється. Ну, тобто, якщо ми створимо з вами показчик на gun, назвемо його weapon, і десь тут у нас буде створений об'єкт класу gun. Ось так от. Такий показчик може посилатися на свій власний тип. Ну, це логічно. Це так само, як ми би обрали посилання типу int і надали це посилання в показчик на int. Так ось, крім того, що згідно правилами C++, показчик базового класу, в цьому випадку у нас базовий клас gun, може посилатися або ж на об'єкт такого ж класу gun, або ж на будь-який інший клас, який успадкований від нього. Тобто ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо створити об'єкт класу пістолет-кулемет, і наш показчик на тип пістолет також може зберігати і посилання на об'єкт класу пістолет-кулемет, тому що ми успадкувалися від пістолета. Пістолет-кулемет є спадкоємцем пістолета, а це означає, вказівник на пістолет може зберігати
і пістолет кулемет, і пістолет. Що це нам дає? А це нам дає ось що. Якщо у такого показчика ми викликаємо метод shoot, як на вашу думку, який метод спрацює і яка функція саме спрацює? Ось, як ви можете бачити, в нас спрацює bang-bang-bang, тобто метод shoot від класу submachine gun. Вказівник у нас на пістолет, ну якби ось такий клас, але посилання він зберігає на пістолет-кулемет. Ми викликаємо цей метод shoot, і як бачимо, у нас виводиться три постріла. Якщо ж ми сюди в цей показчик надаємо посилання, ось сюди ми тепер присвоюємо посилання звичайного пістолета, і викликаємо той самий метод, то у нас відпрацює метод ось цей, звичайного пістолета. І відповідно у нас відбудеться тільки один постріл. Банк. Ось він вам і поліморфізм. Така реалізація можлива лише завдяки тому, що в базовому класі метод shoot у нас віртуальний, а в класі спадкоємців ми цей метод перевизначили. Наприклад, якщо ми з вами зараз приберемо ось тут модифікатор virtual, а тут приберемо override, щоб просто не приходила перевірка, по суті у нас є клас gun і є клас submachine gun. І у того є метод shoot. Зараз ми створимо показчик на клас gun, привласнюємо туди посилання на об'єкт gun і викликаємо цей метод shoot. Ну, начебто, як все логічно працює. У нас все ж таки показчик на об'єкт типу gun. Та ми привласнили туди посилання на об'єкт типу gun. Але якщо ми тепер з вами надамо в показчик на об'єкт типу gun посилання на submachine gun, тобто пістолет, надамо посилання на кулемет і викликаємо цей метод shoot, то у нас все одно викликається метод нашого базового класу. У такому разі, ось така маніпуляція з поліморфізмом, в залежності від того, на який об'єкт у нас вказують показчик, вже не працює. Ось для чого нам і потрібні ключові слова virtual і override. Що ми могли, використовуючи показчик, лише на якийсь базовий клас міняти поведінки наших класів спадкоємців. Можливо, ось у такому констракті ще не зовсім зрозуміло, навіщо нам це все. Адже ми можемо зробити ось так. Тобто взяти клас gun, викликати метод shoot, взяти клас machine gun, викликати метод shoot. І як бачите, все чудово працює. Навіщо нам взагалі потрібен тут показчик? І ось ця вся морока з цими методами virtual та override. Ось у цьому і полягає ключовий момент розуміння поліморфізму. І ми зараз з вами розберемося, у чому тут суть. Для цього нам знадобиться ще один клас. Це буде клас гравця, player. І в нього буде метод, який теж називатиметься shoot, тобто вистрілити. Наш гравець може стріляти, але, вибачте, наш гравець не може стріляти з пальця. Тому нашому гравцеві потрібно дати якусь зброю. Тому цей метод shoot повинен приймати параметри зброї, з якої він буде стріляти. Тож давайте передамо сюди показчик на клас типу gun. І тут у цьому методі shoot нашого плеєра ми будемо просто викликати метод shoot зброю, яку ми передаємо нашому гравцю в руки для того, щоб він вистрілив. Давайте створимо клас нашого гравця та дамо йому якусь зброю, з якої він буде стріляти. Ну, нашого гравця, ось з вами цей shoot. І ми з вами бачимо, що цей метод shoot приймає показчик на клас типу gun. А у нас на об'єкт класу типу gun вже є з вами такий об'єкт, ось який ми вже його і створили. Давайте ось цей gun передамо нашому гравцю. Закоментуємо його. Але тільки нам потрібно передавати посилання, тому що там у нас вказівник. Запускаємо. І як бачимо, наш гравець спокійно собі вистрілив з пістолета, з класу пістолет. Але тепер дивіться, яку фішку ми можемо привернути. Так як наш клас Submachine Gun, тобто наш кулемет, є спадкоємцем класу Gun, а ми з вами вже знаємо, що показчик на базовий клас може приймати посилання на будь-якого свого спадкоємця, то ми можемо нашому гравцю
засунути в руки кулемет. І наш гравець абсолютно з таким же успіхом, викликавши у цього показчика у своєму методі шут, метод шут, того, чого ми з вами засунули, спокійнісіньку вистріли з нашого пістолета-кулемета. Тепер уявіть, що у нас було б з вами ще більше видів озброєння. Наприклад, давайте скопіюємо тут цей метод. І дамо, для прикладу, нашому гравцю гранатомет. Нехай це буде базука. Тож наша базука теж буде успадковуватися від класу Gun. Тут буде така реалізація. Для прикладу, напишемо бабах. Чи потрібно нам реалізувати якусь додаткову логіку в нашому класі Player для того, щоб навчити його стріляти з базуки? Звісно, що ні. Ми можемо просто створити об'єкт класу базука і засунути нашому гравцю в руки базуку. І він з таким же самим успіхом вистрілив з цієї базуки. Тепер уявіть, що ми б не знали, що таке віртуальна функція, що таке перевизначення методів за допомогою override, скільки б нам довелося описати ось тут коду для реалізації кожного нового типу озброєння для нашого гравця. Нам для кожного типу озброєння довелося описати новий метод shoot, тобто вони повинні були перевантаженими бути. Якщо раптом у нас виникла якась проблема з методом shoot, нам би в кожному методі shoot потрібно було змінювати логіку. Але візьміть, до прикладу, ту ж гру Counter-Strike, скільки там видів озброєння. Ну вам, як програмісту, не надоїло б міняти для якогось маленького фіксу у всіх методах ось ці деталі? Звичайно, надоїсть. Але за допомогою віртуальних функцій, перевизначення методів, ми, по-перше, реалізуємо з вами поліморфізм, тобто залежно від того, який ми з вами об'єкт передамо нашому плееру в метод shoot, він так і вистрілить, як реалізовано в цьому об'єкті, до того, що економимо дуже багато часу та написання коду, та на його рефакторинг, та модифікацію у разі виникнення яких-то проблем з кодом. Та й до того ж це все буде набагато компактніше. І у нас тут якийсь маленький метод, а так би нам їх довелося описати, скільки тих методів видів озброєння у нас було б взагалі. І так ключове слово virtual дозволяє нам реалізувати функцію базового класу таким чином, щоб у класі спадкоємці перевизначити її поведінку, перевизначити реалізацію цієї функції, таким чином ми з вами можемо реалізувати поліморфізм у нашому коді. Зверну вашу увагу, що ось ця схема з пістолетом-кулеметом та базукою насправді дещо некоректна. Адже, до прикладу, у нас може бути тип озброєння ніж, чи граната, чи якоюсь вибухівкою, а у нас базовий клас взагалі ган. Так навіть з базукою трішки все якось не дуже так виходить. Тому тут замість класу ган у нас насправді має бути абстрактний клас озброєння. Але про те, що таке абстрактні класи, ми з вами поговоримо в наступній лекції. Отож, давайте перейдемо до сайту Tutorials Point. Отож, поліморфізм в C++. Слово поліморфізм означає наявність багатьох форм. Як правило, поліморфізм виникає, коли існує ієрархія класів, і вони пов'язані з спадкуванням. Поліморфізм C++ означає, що виклик функції члена призведе до виконання іншої функції, залежно від типу об'єкта, який викликає функцію. Розглянемо наступний приклад, де базовий клас був утриманий двома іншими класами. У нас є базовий клас Shape, який реалізує ось такі от методи. Відповідно, у нас є клас Rectangle, який успадковується від класу базового Shape і перевизначає цей метод Area. Відповідно, у нас є клас Triangle, який також успадковується від класу базового Shape і аналогічно перевизначає свій клас метод Area. Відповідно, в головній функції main у нас є... Давайте перейдемо. Отож, в головній функції main ми створюємо вказівник на shape і викликаємо два методи, rectangle і triangle, якому ми просто передаємо два значення 10,7 та 10,5. Це, по суті, зараз не дуже важливо. Просто перейдемо далі. Зберігаємо адресу rectangle в нашому вказівнику shape. Та викликаємо метод area з класу rectangle. Так як в даному випадку адреса у нас адреса зберігається у нас з класу rectangle, відповідно метод area викликається у нас з цього ж класу rectangle. Наступне. Зберігаємо адресу triangle.
І відповідно, коли ми будемо викликати метод area, у нас не викликається метод area з rectangle, у нас викликається вже метод area з класу triangle, так як ми зберегли адресу з класу triangle. Як результат, як можемо побачити, все чудово у нас працює та виводить. Тож переходимо до сайту. Трішки в нас тут був скоригований код. В даному випадку, якщо ми розглянемо даний випадок без використання public shape віртуальної функції, то в нас нічого не буде виводитися. Причиною неправильного виводу є те, що виклик функції area один раз встановлюється компілятором як версія, визначена в базовому класі. Це називається статичною роздільною здатністю виклику функції або статичним зв'язуванням. Виклик функції фіксується перед виконанням програми. Це також іноді називають раннім зв'язуванням, оскільки функція area встановлюється під час компіляції програми. А тепер, якраз як ми вже зробили, модифікували нашу програму та додали перед оголошенням area в класі shape ключове слово virtual. І це буде виглядати наступним чином. Virtual int area. Після цього невеликої модифікації, коли код попереднього прикладу компілюється та виконується, він надасть ось такий результат, який ми вже з вами бачили. Цього разу компілятор дивиться на вміст показчика, а не на його тип. Отже, оскільки адреси об'єктів класу try і rect зберігаються у shape, викликається відповідна функція area. Як бачите, кожен із дочірніх класів має окрему реалізацію функції area, ось як зазвичай використовується поліморфізм. У нас є різні класи з функцією з однаковою назвою та навіть однаковими параметрами, але з різними реалізаціями. Віртуальна функція. Віртуальна функція – це функція у базовому класі, яка оголошується за допомогою ключового слова virtual. Визначення у базовому класі віртуальної функції з іншою версією в похідному класі сигналізує компілятору, що ми не можемо, що ми не хочемо статичного зв'язування для цієї функції. Те, що ми хочемо, так це вибір функції, яка буде викликана в будь-якій даній точці програми, на основі типу об'єкта, для якого вона викликається. Цей тип операції називається динамічним зв'язуванням або пізнім зв'язуванням. Чисті віртуальні функції. Можливо, ви бажаєте включити віртуальну функцію в базовий клас, щоб її можна було перевизначити в похідному класі відповідно до об'єктів цього класу. Але ви не можете дати значуще визначення для функції в базовому класі. Ми можемо змінити віртуальну функцію area у базовому класі на наступний вигляд. В даному випадку параметр virtualIntArea дорівнює 0 повідомляє компілятору, що функція не має тіла, а вище згадана віртуальна функція буде називатися чистою віртуальною функцією. Дякую всім за увагу. До наступної лекції.